Ну що там у тебе? Не знаю, Санта, але я стараюся. Чи довго ще? Стараюсь, Санта, стараюсь. Так ти добре старайся. До нашого чарівного новорічного чату залишилось зовсім небагато часу. Зовсім трохи, секунди. Секунди. А я ж давно попереджав, необхідно міняти наше дзеркало. Уже шоста модель вийшла у світ, а ми все ще з третєю вовтузимося. Пасемо задніх на теренах нових технологій. А що як нові технології, тут ні до чого. А може ти погано вчився? А ну нагадай на мені, яка в тебе була оцінка з новорічних чудес? А до чого та оцінка? У нас як не ураган, то мороз, чи ожеледиця. До речі, оцінка у мене хороша була. Четвірка з мінусом. Ну от. Готова, Санта, а ти кажеш оцінка. Опа. Молодець. Хто у мене у чаті? Вітаю, мої юні друзі. Я дуже радий вас бачити. Як ви виросли за цей рік? Подорослішали? А скажіть, чи багато у вас з'явилося нових друзів цього року? А ще цікаво. Цікаво, чого ще ви навчилися за цей час? А ще цікаво. А як ви проводите свій вільний час? Поводитися добре? Знаю. Ви трошки бешкетували. Але в моєму чарівному дзеркалі все видно. Але це було трошки. А трошки не рахується. А от скажіть, ви допомагаєте своїм батькам? Молодці. А скажіть мені по секрету. Про що ви мрієте? Ой. Пробачте мені, будь ласка. Який же я неуважний дідуган. Ой, ви ж надіслали мені листа. Так, звісно, я його читав і добре пам'ятаю. Я ще тоді подумав, які розумні та виховані діти. Я вам скажу, ви молодці. Ви чесно заслужили свої новорічні подарунки. Але повинен вам сказати, я мав докласти неабияких зусиль, аби їх знайти. Ось вони, тут. Але вже за хвилинку чарівні світлячки доставлять їх вам. А вже де саме його шукати, підкажуть вам ваші батьки. Ну? А ми з ельфами вітаємо вас з Різдвом, з Новим Роком. Не хворійте, слухайтеся старших, даруйте радість батькам і швиденько за подарунками. З Новим Роком! З Новим Роком! З Новим Роком!